3 грудня сьогодні церква у календарях згадує преподобного Григорія Декаполіта, а також святого Прокла, архієпископа Царгородського. Преподобний Григорій, званий Декаполітом, народився в Іринополі, місті, що належало до Ісаврійського Декаполя. Вже в молодому віці він вирішив покинути світ і стати монахом. Святий ходив з місця на місце і навчав усюди, бо були це часи іконоборської єресі. Близько 814 року він вибрався до Царгорода. У Солуні Григорій узяв з собою Йосифа, піснеписця, та Йоанна, свого учня, і прибув до столиці. Тут усі троє проповідували і закликали віддавати честь іконам. Звідси святий Григорій вислав святого Йосифа до Риму, до папи Лева III. Однак той не доїхав, бо його ув'язнили іконоборці і кинули до в'язниці на острові Крит. Згодом преподобний Григорій пішов у околиці гори Олімп, де проживав якийсь час. Потім знову повернувся до Царгорода, там дивував усіх святістю життя і безстрашністю в обороні Христової віри. Помер близько 820 року. Дорогі в Христі брати і сестри, бачимо, як сміливо і жертовно віддано служив Богові сьогоднішній святий. Попробуємо і в наших щоденних обов'язках також віднайти частину діл милосердя, діл добра, діл сміливості в честь нашого Господа Бога.